Неймовірно кривава драма і на Харківщині. Закоханий ревнивець тривалий час намагався повернути кохану жінку, але та все давала від коша. А коли мати чотирьох дітей знайшла собі нового кавалера, ще й молодшого за себе на 6 років, чоловік просто втратив розум. Уночі дочекався парочку біля будинку і накоїв такого, що прокинулися перелякані сусіди в будинках навколо. Крики, ріки крові та безперервний терор. Я вам скажу, любові справді буває зла. Невеличке селище Нова Водолага на Харківщині вже кілька днів стоїть на вухах, буквально за кількасот метрів від відділку поліції і просто під вікнами приватних будинків уночі прогримів страшний вибух. Люди говорили, що навіть в центрі було, що грохот був. Кров здесь на асфальті, міліція була. Усе відбувалося просто біля будинку Лариси. Жінка з жахом пригадує ту ніч. Близько опівночі вона збиралася йти відпочивати, щойно вимкнула комп'ютер і почула страшний удар. Буквально під вікном кімнати, в якій міцно спали невістка з онуком. Такий глухий, мощний взрив. Я думала, що в мене взагалі комп'ютер зірвався. Коли ми підійшли, було двоє їх. Мужчина і жінка. У неї між глаз прям кров так текла, якраз от між глаз була. А у мужчини ліва нога, кров, і він вже істікав кров'ю. Нажахані люди терміново викликали швидку. 34-річну поранену жінку і 28-річного чоловіка у вкрай тяжкому стані медики одразу доправили на операційний стіл. Йому осколок від боєприпасу влучив у ліву ногу і застряг у кісті. А от їй зачепило стегно і тільки уявіть, відірвало частину носу. І попри все це медики вважають, що обом просто казково пощастило. С переносицей был перелом, произведена репозиция костных отломков, осмотрена врачом, извлечены осколки из мягких тканей бедра. Могли бы представить своих, уже это глаза, вы сами понимаете, и глаза, брюшная полость, могло быть хуже. То есть им повезло. Пострадавшие родились в рубашке. Виявляється, людей навмисно покалічив п'яний 39-річний військовий. Він кинув у них гранату РГ-42. І всі ці криваві пристрасті через нерозділене кохання. Агресор раніше зустрічався з пораненою жінкою, але згодом вона його покинула і знайшла собі нового кавалера. Тож ображений мачо запланував помсту. Підозрюваний є військовослужбовцем. Військовослужбовцем перебуває на контрактній службі. За місцем мешкання ми знайшли в нього запальний пристрій. Він пояснив, що це він все привіз з зони АТО. От раніше знаходилось у нього вдома. Колишня кохана скаженого вояка розповідає, що давно відчувала від нього небезпеку. Відколи розірвала стосунки, чоловік постійно її переслідував і намагався повернути силою. Постійний терор тривав аж 2 роки. Он постоянно звонил, постоянно угрожал, но как-то я на него внимания не обращала. Я то трубку не брала, то не пересекалась с ним. А в этот раз, как говорится, сделал свое дело. Я хочу, чтобы он был наказан самым жестоким методом. И наказаны те люди, которые разрешили ему вывезти эти боеприпасы. Болит все тело, но полниться нету, ужасно. Шокуючий вчинок односельця неабияк обурює місцевих мешканців. Через його дурість та егоїзм сиротами могли залишитися одразу 4 дітей, яких постраждала виховує сама. Їй попало переносице. Ну якби відірвало голову, кому потрібні ті дітки? 4 дітей. Одна хоч величенька вже дівчинка учиться в тих, а 3 то маленьких. Я не знаю, така от несерйозність. А він заробив собі тюрму. Навіщо? Навіщо ти це зробив? Тепер небезпечного вояка затримали, і він уже шкодує про свій вчинок. Але пізно. За навмисний замах на одразу 2 людей йому світить навіть довічне ув'язнення.